Обидва захищали Україну на різних фронтах. На честь українського розвідника на позивний «Фанат» і поліцейського Максима Здоровського перейменували дві вулиці у Запоріжжі. Таке рішення ухвалили депутати на сесії міської ради 17 березня. Це колишня вулиця Добролюбова у Дніпровському районі міста. Її перейменували на честь офіцера-розвідника Івана Лєщенкова на позивний «Фанат». Відтепер вулиця має назву «Фанатська». Чи знаєте ви, на честь кого перейменована вулиця Добролюбова? Ні. Назва доволі дивна, але достойна людина. Я вважаю, що треба перейменувати. Перейменували вулицю, не по кличці, а по фамільно цього героя відмітити вулицю. Військовослужбовець Іван Лєщенков на позивний «Фанат» родом з Луганська. Чоловік служив розвідником в 93-й бригаді «Холодний Яр», зазначено на офіційній фейсбук-сторінці формування. Я в армії впав тільки із-за того, що почались бойові дії на території Луганської, Донецької області. Кожен вважає, що себе чоловік, який переїхав з тої території, мужчина, я вважаю, що він має дати дух. Іван Лєщенков загинув влітку на межі Харківської та Луганської областей, каже член постійної комісії з питань комунальної власності, архітектури та земельних відносин міської ради Олег Коломоєць. До Запорізької міської ради і відповідно до нашої комісії звернулись бійці розвідувального зводу 93-ї бригади з проханням вшанувати пам'ять їхнього побратима загиблого з позивним «Фанат». Для його побратимів і для цього військового руху він залишився саме під псевдонімом «Фанат». І був свого часу до війни насправді дотичний до фанатського руху, до футболу. І тому те, що саме вулиця Добролюбова, де знаходиться наш центральний стадіон, тут пов'язані всі ці речі. І цей фанатський рух, і в його особі ми вшановуємо і цих хлопців, серед яких дуже багато сміливих і дуже багато таких потужних постатей. Вулиця Курська, що у Шевченківському районі, стала вулицею Максима Здоровського. Поліцейський загинув в результаті ворожого обстрілу гуманітарної колони на виїзді з Запоріжжя 30 вересня 2022 року. Як ви на це дивитеся, що перейменували? Нормально. Положительно. Героїв треба поважати, і щоб пам'ять була про них. Максим Здоровський працював у правоохоронних органах 16 років. Спочатку ніс службу у Шевченківському районному відділі поліції, потім в центральному апараті обласного управління. Після реформування поліції – в управлінні стратегічних розслідувань в Запорізькій області. Торік, 30 вересня, Максим заступив на своє останнє чергування в логістичному центрі з питань формування гуманітарних колон, каже речниця Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Наталія Калиновська. Колеги про нього кажуть, що він був завжди усміхнений, він позитивна людина, і, як то кажуть, ну таке надійна людина. З ним можна було і в огонь, і в воду, і в розвідку. І вони кажуть, що ну він такий був, бере за справедливість, хотів, щоб все було по совісті, по закону, і намагався все для того робити. Чоловік загинув у віці 36 років. У нього залишилася дружина та двоє дітей, зазначає Наталія Калиновська. Максиму Здоровському посмертно присвоєно звання підполковника поліції. До нас надійшло звернення і від поліції, і від родини Максима з проханням про перейменування саме вулиці Курської. Це його рідна вулиця, там він мешкав, там він ріс, і тому Шевченківський район, і тому, власне, з прив'язкою до його помешкання і вшанували його вулицю на його ім'я. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.